Новий стадіон у військовій частині відкрили товариським матчем. Участь у ньому взяли футбольні команди військових частин Хмельницького, команда обласної фіскальної служби та команда Хмельницької мерії. Цей стадіон ми збудували за державні кошти, які були виділені по програмі, але з допомогою міського голови Олександра Сергійовича Семчишина, ну, скажімо так, сумісними зусиллями ми збудували цей чудовий майданчик. Будуємо далі, бачите, бігову доріжку на стадіоні, тобто розвиваємо спортивну структуру. Це перший стадіон, збудований у військових частинах Хмельницького. Часу потрачено небагато, нам більше погода заважала. Вартує він небагато, порядка 1 200 000 гривень. Матеріали для стадіону використані вітчизняні. Із-за кордонного – турецьке штучне зелене покриття. Завітала на відкриття нового стадіону і команда Хмельницької обласної фіскальної служби. Ми організували свою команду, приймаємо участь не тільки в товариських зібраннях, але приймаємо участь і в чемпіонаті «Динамо», який проводиться на рівні регіону. Команда в нас складає на сьогоднішній день з 8 чоловік, налаштовані на перемогу, але як буде важко чи не важко грати з 8 полком, ну, гра покаже. За словами Олександра Семчишина, вчора на сесії міської ради депутати виділили 500 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази 8-го окремого полку спеціального призначення Сил спеціальних операцій України. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.